Мистецтво з українським колоритом. У виставковій залі Запорізької організації спілки художників України відкрилась виставка, привезена з сусіднього міста Дніпра. Назва відповідна – «Міст дружби, поєднані Дніпром». Проєкт заснований 10 років тому і реалізується щороку. Але вже в 2016-му вона стала всеукраїнською. І цього року вона навіть міжнародна, навіть є митці з Ізраїлю і більш ніж 120 робіт, зокрема роботи запорізьких художників. Представлені в експозиції як живопис, так і скульптура. Основний меседж виставки – показати єдині цінності народу і красу країни. Краса сьогодні, в наш агресивно-бездуховний час, дуже потрібна людям. Вірити в те, що є краса, що є духовність, що є гарні художники в Україні, і вони хочуть свої роботи показувати людям на виставках. Запорізьких художників, які долучились до заходу та надали свої роботи, відзначили окремо. Мене сьогодні відзначили таким каталогом. Це означає, що я в всеукраїнській виставці зарахована як учасник. Це дуже шанується. Уляна натхнення для своїх картин знайшла у мальовничій природі України. Роботи художниці виконані олією. У нас дуже багато цікавих місць і вони надихають нас, творців, на такі, скажімо так, діалог до глядача, передасти, перекласти свої відчуття. Організатори кажуть, ця виставка – гарний привід показати таланти творців та перевернути увагу до мистецтва. Бо мистецтво єднає світ, єднає народи, і вона дає можливість нам відчути нашу Україну як духовну і талановиту, показати і ствердити її саме у світі от з цього боку. Радіють такі творчі колаборації і запорізькі митці. Вона надзвичайно цікава не тільки спеціалістам, а й поціновувачам образотворчого мистецтва. Ми розуміємо, що в наш час і в зв'язку з тими складностями, які зараз є, не так просто кудись поїхати і подивитися виставки в інших містах. Триватиме виставка «Міст дружби, поєднані Дніпром» до 23 лютого. Поліна Гавловська, Віталій Подолян, ТВ5.